Доброго ранку! Та доброго ранку! Ми в нашій студії повернулися. І, звичайно, як завжди, о цій порі вітамінний ранок. І сьогодні нас в нашій студії надзвичайно цікава особистість. Це Мар'яна Сурма. Вона є фудблогером і редактором відомої спільноти «Смачно в Ужгороді». Ось так. От. Доброго ранку! Доброго ранку! Привіт! Нарешті готувати ми будемо не самі. І можна буде казати, ось, ну це так пані Мар'яна сказала, ми це. Ми раді вітати вас в нашій студії. Ми слідкували за групою, неодноразово шукали там рецепти в нашу студію. І зрештою сьогодні рецепт, який ми будемо готувати, страву, яку ми будемо готувати, це? Це буде кускус. Приготуємо два види для тих, хто любить, скажімо так, солоний сніданок, вітамінний, або ж солодкий. Тобто один кускус буде марокканський зі спеціями. Інший кускус буде сухофруктами і горіхами. Угу. Отже, що нам потрібно для початку? Ну, це зрозуміло, основні інгредієнти – це кускус, в принципі. Почну тоді, напевно, з марокканського кускусу. Нам потрібно сам кускус. Я тут наготувала 175 грамів. Угу. Потім зі спецій – куркума і тмин. І сіль, але... Теж багато читала про те, що кускус любить шафран. На жаль, шафрану в чистому вигляді в мене не було. Була шафранова сіль, то я її взяла трохи. З дому вже трішки в мене залишилося взагалі. Угу. От. Оці три інгредієнти нам потрібні для приготування марокканського кускусу на швидку руч. Я так зрозуміла, що тут важливими є два інгредієнти – це спеція і власний кускус, так? Так, ну і вода. Тобто, ну, і вода. Так. Отже, що ми робимо для початку? Може, тут розігріли пательню? Так, пательня нам потрібна буде для другого виду кускусу. Можливо, перейдемо спочатку до нього, поки вода кип'ятиться. Ні, можна виключати. Але зменшити пательню. Так. Нам потрібна вода для початку. Нам потрібен це кип'яток, так? Так. Але давайте спочатку, поки в нас вода кип'ятиться, ми перейдемо до приготування кускусу з сухофруктами. Давайте, одночасно будемо готувати. Так, що нам потрібно? Нам потрібно самі сухофрукти. Це я взяла курагу, фініки, чорнослив і родзинки. Клас. Так, ми нарізаємо? Треба їх нарізати буде. Щось я зроблю, не завжди маєш там все нарізати, тільки стою роблю. Я як істинний чоловік не буду заважати жінкам на кухні. Потім і паралельно розтопити масло вершкове на пательні і підсмажити його. Ага, все зрозуміло. Якими шматками? Невеличкими нарізаємо? На ваш смак. Взагалі, ну, в приготуванні страв варто завжди дотримуватися, скажімо так, своїх смаків. До речі, чи готували ви такий вже сніданок? Сухофруктами готувала булгур, кускус, звичайно, теж. А булгур – це? Булгур – це така спеціально оброблена пшенична крупа турецька, теж дуже смачна. Правда, готується дещо, скажімо так, довше, ніж кускус. Угу. Кускус достатньо просто запарити. Угу. А взагалі ця крупа, вона смачна? Взагалі вона... Кускус не має такого дуже сильно вираженого смаку, але... Не знаю навіть, чи це добре, чи погано. Ну, це добре тим, тому що він вбирає, скажімо так, смаки, запахи інших продуктів, які додаються в нього. Тобто... Мар'яна, мене як чоловіка цікавить одне запитання. Всі ми хочемо бути бадьорими, енергійними кожного ранку. І я, особливо чоловіки, та оскільки там треба йти і підкорювати весь світ, робити геройські вчинки. Ну, це кожного дня, чи не справа чоловіків, в принципі. Що ви рекомендуєте в харчуванні, в принципі, загалом для людей? Що починати ранок, щоб мати максимально енергії? І що для чоловіків? Максимально ефективне харчування саме зранку. Ну, я скажу так, я не лікар-дієтолог, щоб я вам так рекомендувати. Ну, але ж ви трішечки орієнтуєтесь в цих питаннях. Ну, я б рекомендувала все-таки їсти побільше, скажімо так, сухофруктів, овочів, фруктів на сніданок. Я бачу, у вас горіхи, так? Так, добре горіхи. Добре, зараз модний, скажімо так, такий сніданок американський гранула. Це спеціально запечені суміш з лаків або вівсяні пластівці з горіхами, можливо, сухофруктами на смак, маслом, медом. Тобто, дуже смачно і корисно. Можна заливати йогуртом, молоком і споживати. Тобто пельмені зранку не рекомендують? Ні, ну все однозначно. Це хотів почути, так, щодо пельменів, Любомир. Це однозначно. Сніданок має бути легкий, ситний і щоб давав енергію.
А чи можете ви нам розповісти детальніше і більше про власну спільноту? Адже мені здається, це займає дуже багато часу. Постійно слідкувати, реагувати на всі повідомлення, фільтрувати всі рецепти. Як це відбувається і скільки років ви вже є редактором? Взагалі-то група «Смачно в Ужгороді» була створена близько 2 років тому. Тобто ідея була спочатку така звичайна. От у мене є кілька подруг, яким подобається щось готувати. Є багато кулінарних рецептів в інтернеті, зараз доступ є. Але не завжди ці рецепти, скажімо так, легко втілити в реальність. Або ж, наприклад, щось не допишуть. Буває таке. Да. І тому було вирішено так, давайте ми створимо таку групу невеличку. Додала спочатку я тільки своїх друзів, які я точно знала, що буде цікаво таке заняття, скажімо так, спілкування про страви, про кулінарію, про те, що де краще, вигідніше купити. От. А потім якось так сталося, що почали масово додавати ці друзі, додавати своїх друзів, потім десь прочитали про нашу спільноту, і зараз вже більше 14 тисяч учасників. Чи важко? Не важко вести таку спільноту, оскільки якось так склалося, що всі наповнюється. Контент хороший в тому плані, що хоча це жінки, які люблять поговорити. Я скажу вам, там є чоловіки, мужчак один. В основному, так. В основному жінки, які люблять поговорити, але на диво досить дружелюбно. Тобто за весь час, можливо, забанила 3 людей. Всього-навсього. А які порушення правил, до речі, були? Ну, просто коли переходять на особистості. Це буває дуже рідко, дуже. Ну я не знаю, може 2 чи 3. Каже, я уявляю цей батл в рецепті борща. Ні, ти невірно готуєш. Це тобі смішно, але жінки на кухні, вони дуже принципові, якщо ти сказав, що там потрібно бути такі інгредієнти, то напевно так і повинно бути. Ні, має бути 200 грамів, не 150. Але, до речі, щодо рецептів, їх дотримання в соцмережах, я взагалі не прихильник. Це я така консерваторка. Ну, взагалі, коли доводиться щось готувати, я довіряюсь більше рецептам бабусі, мами своєї. Як ви ставитесь? Як би ви прокоментували такий консерватизм у приготуванні? Чи це добре, чи це погано? І чи було на вашому прикладі дійсно рецепти, які ви хотіли приготувати, а от воно не вийшло? Зокрема, з соцмереж, з інтернету. Звичайно, таких рецептів була маса. Я навіть не згадаю якісь конкретні випадки, коли там усе злиплося, усе не допеклося, усе згоріло. Тобто, звичайно, в кожної жінки, скажімо так, кожного чоловіка, який готує, це було. А стосовно давніх рецептів, я вам скажу, що по тенденціях, наприклад, якщо в групі хтось виставляє там баники, це найбільше вподобань зразу. Правда? Хтось виставляє щоб я таке згадала. Навіть звичайні, скажімо так, даруни з якоюсь новою фішкою. Зразу теж найбільше. Звичайно, багато вподобань набирають також і торти якісь красиві, там багатошарові. Прекрасні, красиво. Але навіть буває проста страва, той же, наприклад, рокот крумплі, збере більше вподобань, навіть не за те, як його приготували, а просто що. О, ви нагадали мені. Я давно це не готувала. Я тому це лайк. І ніякий кускус там не перевершить рідні. Я зрозуміла. Я продовжую нарізати. У нас є, в принципі, тут вже вода кипить, пательня. Я трішки її ще додам. Я думаю, поки можливо, у нас є така хороша можливість, доки ми переходимо від одного етапу до іншого, подивитись дуже цікавий сюжет, ми приготували для вас, шановні глядачі. Тому що б ви не готували, ви повинні пам'ятати, що готуєте ви для того, аби бути здоровим. І в стравах обов'язково повинні бути тільки корисні інгредієнти. Такими є цибуля та чесник. І сюжет про ці продукти ми вам зараз хочемо і показати. Увага на екран. Запах – це, можливо, єдиний мінус героїв сьогоднішньої рубрики «Вітамінний ранок». Цього разу ми говоритимемо про цибулю та чесник. І при властивих їм неприємних різких запахах ці рослини заслуговують особливої уваги, бо посідають важливе місце у житті та здоров'ї кожного з нас.
Батьківщиною цибулі вважається територія сучасних Ірану та Афганістану. Про смакові та лікувальні властивості цибулі було відомо ще у Древньому Єгипті за часів Древньої Елади та Римської імперії. До речі, біологи стверджують, що цибуля є творінням рук людських, бо дикі форми її у природі досі не знайдені. Що стосується чеснику, його батьківщина Джунгарія – рівнина між горами Алтаю та Східного Тяньшаню. Вчені знаходили його у печерах, де жили люди ще понад 10 тисяч років тому. Відомо, що навіть будівельники піраміди Хеопса застосовували чесник. Усі ми знаємо, що і чесник, і цибуля корисні для здоров'я. Цибуля вправно бореться з великим переліком хвороб, зокрема завдяки вмісту особливих летючих речовин – фітоцидів. Встановлена висока ефективність під час вдихання фітоцидів при бронхолегеневих захворюваннях. У цибулинах також знаходяться різні азотисті речовини, а ще глюкоза, фруктоза, сахароза та мальтоза. Окрім цього, солі, зокрема заліза, що покращують стан крові, кальцію, що зміцнюють кісткову тканину. Чесник – сильно діючий та ефективний засіб у боротьбі з великим спектром недуг. Він багатий на вітаміни, особливо тоді, коли ще є зовсім молодим. Листя чеснику, так само як і листя цибулі, багаті вітаміном С. Чесник підвищує опорність організму до простудних та інших інфекційних захворювань, збуджує апетит та покращує травлення. Встановлено, що у тих народів, де у національній кухні шанують чесник, значно меншим є показник захворювання на рак. Чесник – антибіотик широкого спектру дії. Неприємного запаху, з яким асоціюється вживання чеснику та цибулі, можна легко позбутися. Для цього існує багато рецептів. Тому не виключайте ці овочі зі свого раціону. А у разі необхідності не поспішайте одразу до аптеки. Дієві та доступні ліки часто знаходяться під руками. Головне – знати про корисні властивості, якими вони володіють. Надіюсь, шановні глядачі, ви зрозуміли всю корисність чесника і цибулі, і не дивлячись на те, що, можливо, хтось не зовсім полюбляє ці смаки в своєму раціоні, та все ж таки звернеться в зимовий період до цих чудових, чудодійних таких рослин. Ну, нехай у нас сьогодні немає в інгредієнтах цибулі та чесника, але все одно наш сніданок є дуже корисним, тому що в нас тут є сухофрукти, це як мінімум свідчить про його корисність. Поки ми дивились сюжет, ми тут вже продовжили готувати, і Мар'яна, прокоментуйте, будь ласка, що ми робили. Так, ми в кип'яток додали куркуму, додали тмин, мелений і шафранову сіль. Можна просто сіль, можна додавати спеції, які вам подобаються, і це все заливаємо кускус і ставимо його запарюватися. Так. Отак поставимо. Як довго повинно запарюватися? Ми не встигаємо. Приблизно хвилин 10. Ну, ми його вже точно, хвилин 5-7, ми його вже точно от запарили, через кілька хвилин ця вже страва готова. Доготуємо ще кускус сухофруктами. Отже, що зробила я? Ми з Любомиром відправили на пательню. Я закинув масло. Я теж взяв участь. А я нарізані сухофрукти кинула туди. Зараз ми маємо на завдання підсмажити трішки, так? Наші ці сухофрукти тут. Так, і треба мені води ще. І води ще. Добре, і води ще. Опа, багато? Ну, практично. Ще. Достатньо. Ось вони. Буде. Сміливці, які голими руками беруться за контрюлі. Я дивлюсь і я, знаєш, згадав якийсь фантастичний блокбастер. Так, я просто нечутлива до. Бачиш, який в мене вже досить готування наших вітамінних ранків. Так, мені ще потрібно лимон. Розрізати пополам. Так. Так. Зрізати лимон, будемо вичавлювати. Ти вмієш гарно вичавлювати? З великим задоволенням це зроблю. Значить, у воду вичавлюємо лимонний сік. Стосовно пропорцій, все одно більшість робиться, скажімо так, на око. Ну, бажано цілий лимон вичавити у воду, тоді воно буде гарно кисленько. І можна додати за смаком корицю. І другу частинку, так? Корицю. О, вона така надзвичайно свіжа. Так, це мелені палички кориці безпосередньо. Вау, відрізняється запах від того, що так. Кафе зустрічаєш. Так, і зараз ми додамо. Я думаю, що я впоралася.
Взагалі-то по рецепту і ще оцей кускус з сухофруктами йде ще цукор. Тобто можна воду сюди додати цукор. Але оскільки в нас сухофруктах є фініки, і вони самі по собі солодкі, тобто не будемо. Так, у нас я бачила адміністратора, десь от поруч нам показувала, що в неї є дерев'яна. Ось вона. Дякую. Ось наша чарівниця. Дякую, Євгенії, з чарівною паличкою. Ось. Ну, продовжуй. Воду можу вимикати, нам вже не потрібно, так? Кастрюля, так, кастрюля з водою вже не потрібна. Це я вимикаю. А це ми продовжуємо тут смажитись потрошку. Так, а це ставимо запарювати теж. Поки воно запарюється, після того, як воно запариться, ми повинні додати просто сухофрукти у цю ємність, вірно? Так. Так. І ще можна горішки. О, це вже під час презентації, чи можна їх трішки підсмажити? Як забажаєте. В принципі, можна під час презентації поставити. О, сирі горіхи теж. Миндаль, так? Так, миндаль. Сирі горіхи теж дуже корисно їсти, скажімо так, не без теплової обробки. Ну, поки у нас все смажиться, досмажується, хочу запитати у вас, який ваш улюблений сніданок? У людини, яка готує багато різних страв, і кускус, і рахунок крумплі, я не знаю, там що ще. Якщо чесно признатися... Якщо чесно, ви не їсте. Я не їсте. Правда? Тому що я не встигаю, в основному, так. Чесно, коли встигаю, то це може бути граново. Як ми вас розуміємо? Ну, серйозно, не встигаю. У мене двоє дітей, їх треба зібрати в садок. Ну, діти принаймні сніданок. А я люблю поспати, тобто... Ага, тобто ви нас не дивитеся, так? Наші вітамінні ранки. Ну, тільки в повторі в Ютубі. Обов'язково дивлюся. Окей, зараховано, Мар'яна. Давайте ми ще раз нагадаємо, можливо, хтось тільки увімкнув наш зараз свої телеприймачі. Що ж ми сьогодні готуємо, їм не зрозуміло, щось тут кастрюлі, щось кипить, закрите. Давайте ще раз нагадаємо. Кускус марокканський, вірно? Так, це кускус зі спеціями. Отже, основні інгредієнти цієї страви. Кускус, кип'ячена вода, спеції за смаком. Може бути тмин, куркума, сіль. Які знайдете слово? Два варіанти. Це ви казали солодкий і солоний. Ну так, це ми говоримо зараз про марокканський саме. А кускус з сухофруктами. Це мій улюблений буде. Так, це теж кускус, вода, лимонний сік, кориця за смаком, можуть бути інші спеції, може бути бадьян, може бути кардамон, мускатний горіх, солодкі спеції, які любите, скажімо так. Особисто вам, Мар'яна, хочу подякувати, тому що я вашу спільноту не слідкую, скажу чесно, але такі люди, як ви, дали можливість мені колись в далекому студентському, в далеких студентських роках приготувати сирники через інтернет і борщ. От в моєму житті є досвід, коли я вперше в житті приготував борщ і сирники, використовуючи рецепт, записаний в інтернеті. А я, до речі, бачила в спільноті, де викладали, питали про борщ в мультиварці. Як ви вважаєте, ось такі традиційні українські страви, чи не гріх їх робити в мультиварках та якихось інакших способах? Як ви ставитесь до таких інновацій? Ну, моя особиста думка, що мультиварки дуже допомагають. Особливо там мамам, які не встигають завжди швидко приготувати, стояти біля плити, помішувати. Тобто, якщо мультиварка дуже спрощує життя. Особисто я, в мене немає мультиварки. І не тому, що не можу собі дозволити купити, а тому, що я люблю самі процеси, скажімо так. Тобто, приготування. Так, тобто, закинув і пішов, це не про мене. Не варіант. Так, да. Тобто, це не варіант. Але, ну, це дуже хороша штука. Мар'яна, ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні завітали, навчили, розповіли. Ми ж продовжуємо готувати, але про результати нашої сьогоднішньої страви ви дізнаєтесь з соцмереж і спільноти. Я себе вже так домовилась з Мар'яною, тільки що вона ще не в курсі, можливо, поділиться, якщо в нас це вийде, в спільноті смачно пишемо. Так, обов'язково. А ми ж нагадаємо глядачам, хто нам сьогодні вчив нас готувати цю страву. Мар'яна Сурма була в нашій студії сьогодні. Вона являється фудблогером, редактором сторінки Facebook, спільноти з Facebook «Смачно в Ужгороді». Тож, хто хоче смачно починати свій ранок і дивувати своїх друзів, знайомих і родичів фантастичними стравами, обов'язково слідкуйте за цим чудовою спільнотою. А ще, якщо ви не снідали, Київська набережна 18, ми тут доготовуємо, ви обов'язково заходіть на сніданок. Бажаємо вам приємного, смачного, ситного сніданку, гарного ранку. Хай він починається тільки з приємних новин. На все добре вам і до завтра, па-па! До зустрічі!